У парламенті пропонують запровадити 5-відсотковий збір на імпорт усіх енергетичних ресурсів із Росії. Отримані кошти хочуть спрямувати на поліпшення, зокрема, обороноздатності та енергонезалежності нашої держави. Проти нововведень виступають у Федерації профспілок. Там вважають, що спецмита призведуть до подорожчання пального. Всі повинні чітко розуміти, що це приведе до підвищення ціни на дизельне топливо, на бензин і на газ. І цю різницю заплатит не Российская Федерация, не импортеры или экспортеры, а простые люди. Именно простые люди, которые, кстати, живут в государстве, в Украине, которое является 16-й в мире по совокупным запасам ресурсов, в том числе энергетическим. Я считаю, что подобные действия правительства – это не патриотизм,